Мене звати Гіл, і я живу у невеличкій країні Люксембург. Люксембург розташований між Бельгією, Францією та Німеччиною. Я люблю природу, це справжнє задоволення жити серед пагорбів та щороку милуватися квітучими полями. У дитинстві мене завжди цікавило вчення еволюції. Одного дня я дивився телевізійну програму, в якій мова йшла про еволюцію та творіння. Ведучими програми був адвентист сьомого дня з Південної Америки. Ця програма переконала мене у тому, що творцем світу є Бог. Я шукав інформацію і почав спілкуватися в інтернеті з християнами-адвентистами, які розповіли мені про суботу. З деякими ми спілкувалися по телефону, і скоро я був переконаний в істині, якою навчає адвентистська церква. Коли я вперше пішов до церкви адвентистів, то була вечеря Господня. Простота та смирення, які я побачив, ще більше переконали мене у правдивості вчення. Разом з пастором, який був вже на пенсії, я почав вивчати Біблію. Так я познайомився з доктринами і прийняв хрещення. Сьогодні я ділюся своєю вірою через літературний євангелізм, розповідаючи іншим про правду, яку я знайшов. Ваші пожертви на місію підтримують засоби масової інформації, через які люди дізнаються про Христа, як це сталося у моєму житті.